Через закупорку артерій у свої 31 Віталій залишився без ноги. Згодом знову тромб. Медики були змушені ампутувати і іншу ногу. Залишившись без ніг, нещастя молодого гарного парубка не закінчилось. Пережив ще 2 закупорки легень, мікроінсульт та 2 інфаркти. Як страшний сон, 6 років, і життя абсолютно здорового хлопця перевернулося з ніг на голову. В біді чоловіка покинула і дружина. Здавалося б, гіршої історії життя не придумати. Не вірите, що це правда? Ми теж не вірили, але переконались. А ще тепер ми точно знаємо, що людина здатна перебороти все. Що ж, минуло майже 2 роки з того моменту, як Віталій розпочав своє нове життя. І ось це його будинок, собака Люся, кітка Маркіза, кури-господарка, все як має бути. І найголовніше – поруч кохана. Познайомилися в центрі, де навчалися, у Львові. Там ми познайомилися і так якось досить швиденько у нас вийшло, одружилися. Не зразу, але погодилася, я впертий. З Вікторією хлопець познайомився в реабілітаційному центрі для осіб з обмеженими можливостями у Львові. У дівчини ДЦП. Каже, побачив її, зрозумів, мусить її добитися. І хоч спочатку дівчині сподобався брат Віталія, на побачення з хлопцем таки пішла, а далі кохання зробило свою справу. Ви дівчині кишини, а мені друг друге, і поцілуйте друг друга. Любов'ю, сладчайшого, Господа, нашої спадрати ви. Вікторія родом з Полтави, Віталій – з Березнянщини. Однак молоде подружжя вирішило, хочуть самостійного життя без допомоги батьків, аби не бути для них тягарем. Тож подружжя шукало власне житло. Не без допомоги придбали ось такий будиночок у Кіблярах на Ужгородщині. Зараз будинок виглядає гарно, затишно, однак коли хату купили, тут все розвалювалось. Власними зусиллями зробив Віталій ремонт, стіни, нові двері, навіть металеву огорожу чоловік спаяв власноруч з готових матеріалів. Разом подружжя виклало бруківку, яку їм подарували небайдужі, а сьогодні разом та з допомогою кумів будують ще одну кімнату. Тим часом, поки чоловік займається своїми справами, Віка має справи в городі. Квасоля, огірки у дворі, троянди. Полтава, Закарпаття, тисячі кілометрів. Хіба не страшно було? Жінка каже, коли любиш, нічого не страшно. Ми хотіли окремо жити. Ну, якось так рішилися, щоб жити отак разом. Реакція була, зачем воно тобі, зачем ти будеш виходити, там ж ти ще така мала, ну. А я їм сказала конкретно і відкрито, що да, він старший від мене на 15 років, ну, а я сказала їм, що я вам не вибирала, коли ви виходили заміж, значить що, значить ви мені не вибираєте. Швидко подружилася з сусідами, серед них навіть знайшли кумів та просто хороших друзів. Якщо він там треба допомогти словом або підскаже дещо, бо він старший, ну, опитніший, то так. Відколи приїхав, ну так здружилися близько 3 місяців, 4 максимум. Ну, так. Однак, окрім хатніх справ, Віталій ще продає на ринку, торгує картинами, які зробив власними руками. Ось вишиті з бісера, а днями освоїв ще одне хобі – почав малювати. Коли мені ампутували першу ногу, мені приснилася Пресвята Богородиця, і це була перша ікона, яку я вишив бісером. Відтоді потиху-потиху почав вишивати. Ну, спочатку досить нормально йшли роботи, по інтернеті продавали. Що ж ось так, чоловік, який протягом кількох років тричі мало не помер, лишився 2 ніг, частини легені, дружини, отримав нове життя. У коханні. Молодята кажуть, так, багато чого не вистачає. Грошей для приведення до ладу хати, здоров'я. Однак знають, зможуть все. В жовтні Віталію має зателефонувати з Італії лікар, який знає історію чоловіка, хоче допомогти і зробити хлопцю протезування. Також наразі мріють про те, щоб замінити дах. Тому Віталій каже, матеріали для роботи, фарби, будь-що стане в нагоді. Не відмовляться і від робочої сили. Це все попереду. А от зараз мають тільки одне заповітне бажання. Ми дуже би хочемо дитину. Дуже би хотіла. А кого хочеш? А мені неважливо, чи хлопчик, чи дівчинка, неважливо. Прощаючись з подружжям, господар дому на хвилиночку нас затримав, згадав, хоче звернутися до закарпатців.
Хочу звернутися до тих людей, які з такій ситуації, як я, або схожих ситуаціях, тому що зараз, на жаль, із цією війною також дуже багато людей без ніг, без рук залишилося. Просто, щоб не опускали руки, не здавалися, це не є виход починати пити або щось таке. Треба собі покласти якусь мету, не треба себе схоронити, якщо нема ніг там чи руки нема. Треба бути таким, як інші, старатися, пробувати жити якось. Віталій Матьовка не впав у розпач. Він зумів стати на ноги без ніг, зміг знайти своє кохання та знову стати щасливим. Якщо ви хочете допомогти молодій сім'ї, то звертайтеся до редакції телеканалу. Ми обов'язково надамо вам контакти чоловіка. Варто сподіватися, що історія цих молодих людей стане прикладом для кожного з нас.